Параграф 27. Пожежна безпека твоєї оселі. У цьому параграфі ти пригадаєш три умови виникнення горіння, ознайомишся з історією пожежної служби, проаналізуєш причини виникнення пожеж. Потренуєшся перевіряти пожежну безпеку своєї оселі. Намалюєш і відпрацюєш план евакуації зі свого дому. У п'ятому класі ви вже вивчали тему пожежна безпека і знаєте, за яких умов може виникнути пожежа. Умієте загасити невеликий вогонь та швидко евакуюватися з приміщення школи, якщо в ній виникне пожежа. Причини виникнення пожеж Найпоширенішими причинами пожеж є тютюнопаління, особливо в нетверезому стані порушення правил експлуатації електричних і газових приладів, необережне поводження з вогнем і розряди блискавки. З історії пожежної охорони перші пожежники з'явилися в нашій країні понад два століття тому. Двоповерхова споруда з високою вишкою каланчею мала назву пожежне депо. На першому поверсі розміщували коней, вози з діжками, наповненими водою та протипожежний інвентар. На другому жили пожежники, яким дозволялося відлучатися з казарми лише один раз на тиждень. Заборонялося відвідувати громадські місця, читати будь-що крім біблії, щоб завжди бути поготові, Вони навіть на ніч не знімали чобіт. Як тільки черговий вишковий помічав пожежу, на каланчі одразу піднімали сигнальні знаки, щоб повідомити інше депо. Вартовий ударяв у дзвін, і з воріт на коні вилітав вістовий. Він розвідував обстановку на пожежі і мчав назад. Після його повернення з гуркотом і дзвоном на місце пожежі поспішали пожежники. Трубники рятували людей і гасили пожежу водою зі шлангів. Сокирники рубали дах, щоб випустити з приміщення дим, а качальники та водопостачальники поповнювали запаси води в діжках. Допомагаємо пожежникам. У наш час повідомлення про пожежу приймають за телефоном 101. Після отримання сигналу оголошується тривога найближчій до місця пожежній частині, і за пів хвилини пожежні автомобілі з увімкненими сиренами може мчать гасити пожежу. Завданням пожежної служби є не лише гасіння пожеж, а й профілактика, тобто забезпечення пожежної безпеки будівель. Жоден будинок не заселяють без підпису працівників пожежної служби, які ретельно перевіряють справність електричної мережі, наявність і доступність евакуаційних виходів і шляхів запасних виходів пожежних драбин, засобів гасіння та виявлення пожежі. У приміщеннях і будинках встановлюють пожежну сигналізацію. Навіть маленькі діти мають знати, що коли вона спрацювала, треба негайно вийти з будинку, шляхом, який вказано на плані евакуації. А щоб засвоїти, куди бігти у випадку пожежі, двічі на рік слід проводити навчальні пожежні тренування, і не лише в школі, а й удома, особливо якщо в родині є маленькі діти. Особливо небезпечно, коли пожежа виникає там, де одночасно перебуває багато людей, наприклад, у школі підсумки умовами виникнення горіння є наявність кисню, джерела, запалювання та горючих матеріалів. Пожежну службу було створено понад два століття тому. Відтоді хоробрі пожежники врятували чимало людських життів і майна. Найпоширенішими причинами пожеж є тютюнопаління, особливо на тверезому стані, порушення правил експлуатації електричних і газових приладів, необережне поводження з вогнем та розряди блискавки. Щоб запобігти виникненню пожежі, треба дбати про пожежну безпеку помешкання. У кожному будинку має бути план евакуації.